найти бы бункер поцелее. Да сделать там базу, чтобы по всем правилам. Что-то конкретно не правильно. Come on over, bro! Підозріла вона якась. І вчора також підозріла. Та й завтра 100% ще підозріліше. Pop in sometime. It can be fun around here. Hey there. See you around. You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Що в місті по людськи? Тиждень підошві гаплик.